популяризатор сільської культури Джеф Купер наголошував: запам'ятай, перше правило перестрілки – май при собі пістолет. За той самий пістолет – культура зброї сьогодні. З якою зброєю самозахист буде найоптимальніший? Мабуть, з пістолетами, тому що вони невеликі, їх зручно зберігати. І саме пістолет, правильно розташований на тілі, дає можливість вправно відбитись від будь-якого нападу. Ми можемо придбати будь-яку зброю. Найтяжчі гвинтівки калібру 12,7, які пробивають там автобуси наскрізь, бетери навіть шиють. Але пістолети придбати ми не можемо. Кожен стрілець мріє про той пістолетик. Навіть ті, хто ще не долучились стрілецької культури, якби мали змогу придбати пістолет, я впевнений, вони б це зробили. Україна – одна з небагатьох країн Європи, в якій досі не врегульоване питання обігу вогнепальної зброї серед цивільного населення. Наразі право на зброю в Україні регулює наказ МВС. Згідно з ним, з 18 років можна купувати холодну, вихолощену та пневматичну зброю. З 21 року – вогнепальну, гладкоствольну, мисливську зброю. З 25 років – вогнепальну, мисливську, нарізну. Без жодних дозволів можна володіти лише пневматичною зброєю калібром до 4,5 мм і швидкістю польоту кулі до 100 метрів за секунду. Щоправда, для самозахисту така зброя не підійде. Придбання пістолета несе певну відповідальність. Ми не можемо просто купити і все, так? Знову таки, як кажуть, купивши гітару, ми не стаємо музикантом. Тому ми повинні дуже чітко розібратись в тому питанні. Що потрібно для того, щоб бути повноцінним власником пістолета? Так от пістолет. Ми ж не ходимо по місту, тримаючи пістолет з собою, так? Чи під пахвою десь. Тобто він у нас певним чином десь зберігається. Правильно, коли пістолет знаходиться в кобурі, а кобура розташована на тілі. Маючи кобури, розташовують її тут на поясі. Нібито звідси швидше можна виняти той пістолет для самозахисту. Але в цьому випадку пістолет у нас не заряджений, як правило, патрона в патроннику немає, тому що носіння на пузі приводить до того, ми сідаємо, рухаємось, і ствол пістолету направлений безпосередньо в тіл. Як би ми то не хотіли, то створює певну небезпеку. Як же її розмістити на тілі, щоб вона була найбільш безпечна? При розташуванні кобури збоку і ззаду, дивіться, куди ствол зброї спрямований вниз. Осяду я, чи встану, чи ще щось, зброя буде дуже для мене безпечна. А це головне – безпечність. Це дає можливість завжди носити зброю заряджену. Патрон завжди у патроннику. Це важливо для самозахисту і для швидкості відкриття вогню. Погода така, що ми вдягнуті. І зброя десь знаходиться глибоко під нашою одежею. Наскільки глибоко, наскільки швидко ми можемо її вийняти. І скільки нам рук потрібно для того, щоб то зробити. Нападник доволі близько і нам немає часу на те, щоб ще дозаряджатись. Так само в моєму випадку я дістаю зброю, стріляю. Наскільки це було швидко? Скільки ще потрібно часу мені було на те, щоб дозарядитись? Тому ефективність роботи – це правильне розташування, уміння швидко вийняти зброю, уміння швидко вразити противника. У нас сьогодні пан Георгій, популяризатор зброярської культури. Жора, скажи, будь ласка, от з чого ти починаєш своє навчання? Я почав би з того, що я б знайшов би гарного інструктора. Інструктора, який би надав можливість, перш за все, зрозуміти, що зброя – це не жарти, і треба до неї ставитись відповідально.
зброя самозахисту потрібна кожній людині. Тобто ти повинен мати пістолет для того, щоб реалізувати свій шанс вижити в тій ситуації, коли інших варіантів нема. А якщо ми кажемо про загальний підхід країни, яка знаходиться у стані такої війни, то ми кажемо про те, що має бути побудована система, яка б навчала в буквальному сенсі всіх пересічних, всіх цивілів, ну хоча б первинним навичкам. До того часу, поки кожен громадянин України дорослого віку, чоловіки це однозначно, і жінки обов'язково за бажанням, бажано, не опанують ці навички, буде складно. Можливо, трошки бюджет переорієнтувати і виділити гроші на такі речі, на інструкторів, щоб вони не жебракували, а і може серед них провести ще якийсь кваліфікаційний відбір, щоб ми чітко знали, що притомна людина сповна розуму вміє започаткувати стандарти, визначити програму. Ми або виграємо, або програємо все. У нас варіантів немає. У нас в гостях Сергій, людина, яка прагне набути навичок стрілецької культури. Він тренується там з карабіном, але пістолет для всіх нове, тому що їх у нас в продажу немає. Щоб стати володарем травматичної зброї, потрібен дозвіл МВС. Отримати його можуть далеко не всі, а лише працівники суду, правоохоронних органів та їхні близькі родичі. Особи, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Народні депутати України, члени громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону. Військовослужбовці, крім строковиків, державні службовці і журналісти. Короткоствольну бойову вогнепальну зброю мають право носити тільки військові, працівники поліції, прокуратури, СБУ та озброєна охорона. Виняток – нагородна зброя. Її МВС може вручати будь-кому. Щоб придбати зброю, потрібно отримати дозвіл Нацполіції, а також зібрати певний пакет документів. Довідка про відсутність судимості та медична довідка особливої форми. Це висновок лікувально-консультативної комісії про відсутність медичних протипоказань для отримання дозволу на зброю. В Україні досі немає єдиного нормативного акту, що визначав би, хто ж має право на зброю та порядок її отримання. А також бракує відкритого реєстру таких дозволів. Усі ці питання має врегулювати новий закон про зброю. Про нього у наступному випуску. Спочатку ми використаємо макети. От, наприклад, який би ви взяли пістолет? Меншенький, більшенький? І де би його на тілі в себе розмістили? Давайте спробуємо подивитися, як ви то зробите. Кобуру. Якщо вам так зручніше, то як ви? Патрон в патроннику будете тримати? Чи будете заряджатись у разі небезпеки? Ні, буду заряджатися. А чому? Тобто так. А чому будете заряджатись? Ну, тому що зброя розряджена. Краще, щоб вона була розряджена. Тобто патрон не був в патроннику. Ну, добре, кладіть зброю сюди. Я що хочу продивити? Так, покладіть зброю, наприклад. От нападник, я нападник, скажімо, так? Знаходжусь там на певній відстані. Тобто я біжу на вас, от іде, скільки вам треба часу. А він, наприклад, я біг зовсім повільно. Я робив це дуже повільно. Ще давайте. Якщо я побіжу там швидко, ви навіть достати її не встигаєте. Так не кажучи на те, що ще потрібно її зарядити. Зброя ефективна, коли заряджена. Зброя правильно розташована, так само дає можливість безпечно мати заряджену зброю. Звісно, коли зброя у нас спереду, і ми все переживаємо, що туди вона кудись стрелять, так? Так. Так, переживаєте, що стрельне? Так. Так, отож. Спробуємо у довільному плані. У довільному, наскільки та одежа нам допомагає чи заважає. Так, пробуємо, виносимо. Ви маєте певний досвід утримання, тому все непогано. Ми сьогодні розбираємо тему розташування і безпечного володіння зброєю при самозахисту. А тепер приготуємось і будемо стріляти. Навушнички, окуляри, прошу. Розслабились. Ми ж на вулиці не напружені. Стрілець готовий? Готовий. Вогонь! Шикарно, в кобуру!
перше, головне в прицілюванні і в швидкості ведення вогню – це тренування. Треба швидко вийняти, але й швидко прицілитись. Якщо ви не можете зробити перше, робите повільно, і друге повільно, то на що вам та зброя? А зброю треба використовувати тільки коли ви впевнені в тому, що ви можете з нею справитись. То, що вона – ваш найліпший друг, товариш і брат. Зробимо декілька кроків вперед, бачите тільки чорняві мішеньки, спробую в них влучити. Ну непогано, зброю в кобуру, спробуйте в більш-менші мішеньки. Так, давайте, вогонь, пробуємо. Кобуру зброю. Дуже часто в швидкісній стрільбі не буде того часу, щоб звести мушку з сіликом і з ціллю. Тому дуже важливо тренуватись, починати з повільного тренування, чітке прицілювання. І потім з досвідом ви можете перейти саме на рівень, коли ви заплющеними очима виводите пістолет на ціль. Умови бувають різні – ліс, дощ. Що завгодно. І дуже часто в цих умовах ми не можемо прицілитись, так? А як я казав вже, не можна стріляти за технікою, з того стріляти буду, так? Немає часу в нас на то, з того стріляти буду. Нам потрібно якомога швидше прицілитись і зробити швидкісні постріли. І це можливо саме за рахунок тренувань. Перше і головне, у нас мушка повинна бути в різкості, в максимальній різкості. Не ціль. Не цілик, а саме мушка. Я спочатку цілюсь безпосередньо оком. Тобто тут, хоп, перевів погляд, тоді довів пістолет. Перевів погляд, довів пістолет. Я не вожу, як баша та танка. Не танк. Я контролюю, побачив мішеньку, перевівся. Контролюю, побачив, перевівся. Тому ще раз вразимо мішеньку для підтвердження своєї компетентності. 5 пострілів. Цю шикарну чорну мішень. Вогонь! Велику. Так! Красавчик! Мішень меншеньку і на більшій відстані набагато складніше. Для цього потрібно більше тренуватись. Сьогоднішнє тренування нам дало змогу чітко вразити мішені на відстанях там 8-10 метрів. Дякую вам. До наступних зустрічей.